Білокачанна – осіння та дорога. 30 гривень. Цього року капуста коштує втричі дорожче, ніж минулорічна. І тільки за минулий тиждень ціна зросла майже на 63%. Адже сезон реалізації капусти ранніх сортів вже завершився, тоді як пізніша продукція ще не почала масово надходити на ринок. А попит на білокачанну досить високий. Ціна зросла дуже намного. Того року була найдешевша і така була сичена. Там у мене є мішок один. От цього року на 100 гривень дорожче. І січена, і така. 10 гривень. Дешевше було. Було по 8 гривень, по 10. А цього року 25 гривень вже оптова ціна. Рання була, перша була, найдорожча була 60 гривень. Далі ціна падала і падала, і до 4 гривень було, і до 3. Та люди не насадили багато. Зараз ціна росте. Сезон збору білокачанної стартував у селі Заріччя ще минулого тижня. Пані Марія на своєму полі у 20 сот вже розпочала збір. Цього року, каже, пізня капуста вродила не густо. Дуже пропало, кажу, жара була дуже та пропало дуже. Не уросло. Аби зібрати хороший врожай білокачанної, працювати доводиться цілий рік. Насіння купуємо, торф. Торф все вона пікерує. Добриво. Хімія, на слимаки теж хімія, але дуже її треба часто кропити, розумієте, в літі, бо її дуже їсть населення, то почти півтри дні треба кропити. Свою продукцію продає по 20 гривень за кілограм. Жінка каже, на ріст ціни вплинуло чимало факторів. Дуже уросло. Великого дуже прибутку не є, дуже великий прибуток. Слухайте, насіння теж таке дорогое, все. Хімія дуже дорога. Електрика дорога, теж поливати. Та треба тут поливати з рана до вечора цю капусту. Тяжко, а що робити? Мусить. Аби зібрати капусту в жовтні, працювати розпочинає ще в червні. Капусту, каже, збиратиме аж до початку морозів. За прогнозами фермерів, ціна на пізні сорти капусти наразі знижуватися не буде.